Ці стрічки колись також були помаранчевими. Рік тому їх розвішували по всіх київських деревах. Час змінив не лише обличчя нової влади, а навіть головний колір революції. Ветерани Майдану вже не дістають таких стрічок зі своїх шухляд. Рік тому цього не помічали. Зараз головне гасло переможця читається буквально «Ющенко так Ющенко». За помаранчевими трофеями раніше стояли в чергах. Тепер уже майже рік їх вільно продають на Хрещатику. 60 гривень за великий прапор, 25 за шалик. Крамарі кажуть, ажіотажу нема, хіба що туристам цікаво. І купують не так, то щоб і добре. По 5, по 10, а так було по 50. Буде продаватися, але ж вже ж не вернеш ті дні. Поряд із Ющенком на прилавках – помаранчева леді Ю 52-го розміру. Це вже не політкоректно, проте із пісні слова не викинеш. Ще рік тому ці люди стояли на Майдані разом. Уже у вересні вони ладні були викликати одне одного на дуель. Відокремлення бізнесу від влади. Це саме вас стосується, Петро Олексійович. Несправді вони не просто нехтують цим. Вони збагнули, влада наша, і вона мусить працювати на нас. Могу вам сказати чесно, якщо б це було в 18 веці, я б його на дуель визвав. Помаранчева команда розтворилася набагато раніше, ніж постинали голови міністрам. Уряд Тимошенко, чи не найбільш скороминучий в Україні, запам'ятався новим словом – реприватизація. І по кожному підприємству, де сьогодні прокуратурою виявлені порушення, буде зроблений певний план дій, програма дій, для того, щоб всі незаконні поводження з державною власністю були припинені. Три продано учаснику номер 3. Продаж Криворіжсталі був ледь не єдиною дотриманою обіцянкою Віктора Ющенка. Щоправда, напередодні президент зазначав, що головна натхненниця реприватизації Тимошенко поводилася з бізнесом як слон у крамниці з посуду. По одному об'єкту нам заплачено коштів більше на 20%, ніж за всі роки української приватизації. Коло людей, які розуміють, чого хоче президент, стає дедалі вужчим. У квітні він благословляє скасування пільг для вільних економічних зон, у жовтні схвалює їх повернення. На Майдані Ющенко обіцяє розправу олігархам, через півроку сидить з ними за одним столом і обговорює план спільного існування. За головний здобуток свого президентства Ющенко має свободу слова. Проте і до неї він дійшов крізь дивні метаморфози. Ось він роздає обіцянки. Я все буду робити у сфері свого впливу, щоб вам престом ніхто не вказував, як писати, що треба говорити. А ось він вже президент. Запиши, третій раз запиши. Аренду, то почекай, почекай. Веди себе так, як журналіст чемний, а не як кілер найнятий. Розмовляти на «ти», як це робив Кучма, новий лідер нації почав майже одразу. Ось його перший візит до Донецька. Діалог з обласним активом. Вибач, а чого ти так себе ведеш? Чого так себе ведеш? Ну, звикни, що перед тобою президент сидить, а не пастух, гусей. Намір навести лад на Донеччині завершився жовтневим меморандумом із Януковичем. Фракція регіонів проголосувала за прем'єра Єханурова, натомість отримала лояльного губернатора та обласного прокурора. У день призначення Тимошенко президент обіцяв, уряд не крастиме та не носитиме хабарів до парламенту. Уряд не буде заносити гроші в парламент для того, щоб провести будь-яку кандидатуру чи провести будь-який закон. Натомість парламентськими кулуарами вперто ширяться чутки про намагання стимулювати народних депутатів. Стосовно мене були деякі натяки не працівників адміністрації президента, а колег народних депутатів, які здалека зондували ґрунт, чи можливо зі мною, скажімо, говорити стосовно голосувань, особливо що стосується прем'єра Єханурова. На Майдані Ющенко обіцяє прибрати паркани навколо адміністративних споруд. Ось така огорожа вже півроку на вулиці Банковій. Ось так дехто проти неї протестує, а ось так охорона секретаріату забороняє знімати без дозволу. Молоді люди, минуточку. Виключіть, будь ласка, тему. Узор
зовнішній політиці владі не вдається позбутися багатовекторності. У Москві українські посадовці говорять те, що хоче чути Кремль, у Брюсселі – спецпромови про євроінтеграцію. Війну з інфляцією вже програли. Підвищення цін обіцяли щонайбільше 9%. Тепер Мінекономіки коригує прогноз до 11%. Серед позитивів помаранчевої влади згадують збільшення пенсій та зарплат та рекордне підвищення допомоги по роділлям. Ті, хто не народжував та не жив на бюджетні гроші, змін не помітили. Були очікування, а нічого не змінилось. Єдине, гаїшників приструнили. Це водителям приємно. Ветерани Майдану не шкодують про свою участь у революції, проте кажуть, сподівалися більшого. Може бути чуть менше довіри, ніж тоді. Навіть може бути гаразд. Дуже важливо, що пересорилась команда, пересорилась, але... Ну, я надіюсь, що перший рік, він як перший блін. Ну, розчарування, ну, звичайно, там не без того. Тобто вони не завжди мають бути, але я особисто там найближчі роки три нічого не чекала кращого, тому що країна була в не найкращому стані, щоб так от по щучому віленню її підняти. Магазини на Хрещатику оголошують знижки до річниці революції. Проте у вітринах вже не вгледиш жовто-гарячого кольору. Рік, що минув, спричинив справжню алергію на помаранчеве в одязі. Принаймні так кажуть дизайнери. Він був дійсно моден во время событий, во время этой активности, во время революции. Сейчас я думаю, что это плохой тон. Колись помаранчеві стрічки обернулися на сірі, а помаранчеві мрії так і залишилися примарними. Проте країна досі чекає. Все, що задумано, шановні мої друзі і співвітчизники, збудеться. Ольга Червакова, Наталя Соколенко, Володимир Самченко та Максим Палкін. Програма «Вікна» СТВ. Ми починаємо нову сторінку української історії. Вона буде прекрасною.